Так, зараз вилажую на противінь і змазую яйцем. І в духовку. Вони там у мене печуться хвилин, мабуть, 15-20. Вже місяць на власній кухні Олександрійка Катерина Мусенко випікає булочки для наших захисників. Вирішила просто попробувати і передати сусідам на фронт. Передала всі, ой, спасіба, дуже добрі. Думаю, чому би і ні. І вирішила все-таки шукати лазейки, кому можна передати. 2-3 рази ми пекли за свої кошти, але це дуже дорого. Потім написала пост в Фейсбуці, що давайте всі разом будемо збирати продукти, хто чи може. Знайшлося чимало людей, які підтримали Катерину і надають їй різні продукти. Спасибо всім велике, всі дуже допомагають і носять. І, ну, буває такого, що опять нічого немає, то докупляємо і от передаємо кожного разу на інший адрес, тому що вони не все время доходять куди треба і, к сожалению. Ініціативу Катерини підтримав чоловік Віктор. Разом з сином Сашком в усьому допомагають мамі. Вона у нас умнічка, вона молодець. Всім, що можна, допомагає. Муки їй, да, в основному. То грошима, то допомагає. То муки піднести їй, то це вже теж допомога. З'їздить, купиться. Ну, так, як обично, як сім'я. Спочатку Катя пекла у старій маленькій духовці, що було дуже довго і незручно, поки не зателефонував благодійник. Я, звісно, була в шокі і думала, що це, як обично, якийсь розвод, тому що такого не буває. Но він купив мені духовку, тепер я печу духовку на 60 літрів, нова і дуже упростило мою цю нелегку справу, дуже мені тепер легше, проще і швидше. Я часа за 4, я перепікаю по 500 булочок, 500-600. Господиня експериментує з інгредієнтами, наразі пече булочки з родзинками і посипкою з льону. Охоче ділиться рецептами і кулінарними секретами. Масло сливочне обов'язково, тому що воно тоді не черствіє і довше храниться. Цукру небагато, тому що тісто буде погано сходить і тоді будете переживати і нервничати, чи ж воно не сходить. Таких булочок Катя напекла вже понад 3000 і це лише за місяць. Прикро, що камера не може передати їх аромат і смак, а на вигляд ви самі бачите, які вони апетитні. Випічку передають тільки на гарячі точки через волонтерів або новою поштою. Катерина готова виконати всі замовлення бійців, але для цього їй завжди необхідні борошно, молоко, цукор, олія, масло, яйця. Зв'язатися з Катериною, щоб допомогти з продуктами, можна за телефонами на екрані. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.